Гойдарики. Василь Чухліб. На старій березі тато прилаштував гойдалку. «Я перша буду гойдатися!» – схопилася за вервички Тетянка. «Ні, я!» – заперечив Тарасик. «Оце так!» – спохмурнів тато. «Хіба я для того робив гойдалку, щоб ви сварилися? А разом ви не можете?» І підсадив на гойдалку Тетянку і Тарасика. Як розгойдалися аж до неба! І хата, і вишеньки з ними гойдаються. «Гойда, гойда, гойдарики!» Придумувала Тетянка пісеньку. Песик-жучок під березу прибіг. «Гав-гав, бач, теж на гойдалку проситься!» Узяли і його. «Няв! А як же я, мовляв?» «Це кіт Рудько стрибнув прямо на березу з даху!» І Рудька взяли. Тато щось майструє у дворі і задоволено на гойдалку поглядає. А мати просить: «Та не впадіть же, не забийтеся!» Усе-таки впали, але боляче не було. Тільки Рудько занявчав, бо йому хвостика придушили.